Мої вітання всім, хто дивиться телеканал Бориспіль. Шановні глядачі, ми продовжуємо знайомитися з кандидатами у народні депутати по 98-му мажоритарному округу Київської області. І сьогодні в нашій студії кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Ігор Ковалевич. Вітаю вас, пане Ігорю. Дякую, вітаю вас також. Розкажіть, будь ласка, про свою програму. Дякую. Ну, будемо казати, програма у мене проста, програма та, яка, мабуть, більше захвилює людей. Людей, на жаль, сьогодні не хвилюють, якою мовою, який закон розмовляти буде людина, російською чи українською. Людей, на жаль, не хвилює, куди буде йти країна, буде йти в НАТО чи в таможний союз. Людей хвилює те, що перш за все насталкується кожен день. Людей в Борисполі не хвилює те, що робиться в Києві. Людей в Борисполі не хвилює, що робиться в Яготіні. Так же, як в селі, будемо казати, Велика Олександрівка не хвилює те, що робиться в селі там, Іванки. Людей хвилює те, що перш за все це комунальні послуги. Людей хвилює це ціни на ліки. Людей хвилює це ціни на продукти харчування, це робочі місця, це дороги, це освітлення. Це те, з чим людина сталкується кожен день. І моя програма, перш за все, поставлена іменно, розроблена іменно те, з чим я вже кілька, будемо сказати, вже більше 10 років, я спілкуючись з людьми, я бачу кожну, що їх, з чим живуть сьогодні люди. І я поставив цю програму, перш за все, от іменно так. Любити, поважати, захищати. Це назва моєї програми, це те, що я роблю кожен день протягом 20 років. Наступне питання логічне. Бориспільці знають вас першою чергою як президента футбольного клубу «Борисфен». Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили піти у політику? Да, наверное, більше за всього мене знають як президента футбольного клубу «Борисфен», але я вже казав, що я сам просто-напросто я людина, яка любить спорт. Людина, яка все своє життя займалася спортом. Але я сам сьогодні виробничний. Я сам закінчив Київський технологічний інститут легкої промисловості, вечірній факультет. Працював майстром, працював прорабом, начальником учаском, працював начальником виробничого відділу, а потім закінчив вже був головним інженером підприємства. Але будемо казати, коли в 91-му році ми своїм товаришем зробили свою приватну структуру Дмитро Злобенко, яка називалась науково-виробнича фірма «Гетон», ми, ставши, будемо сказати, трошечки на ноги, почавши заробляти якісь кошти, то це вже те поклик той душі та любов, до чого в мене була, певно до того, що ми почали вкладати кошти, будемо сказати, у спорт. Я хочу сказати, що в 93-му році, як ви пам'ятаєте, коли тільки наша держава пробила перші роки, коли все руйнувалося в країні. Я хочу, щоб ви просто побачили, спам'ятали, що, мабуть, перший стадіон, який був збудований в часи вже незалежності України, в Україні, був збудований за наші приватні кошти зі місті в Борисполі. Я думаю, що то на той час то був найкращий стадіон, тому що тут грали і юнацькі, і олімпійські збірні України, тому що в Києві, на жаль, був тільки один центральний стадіон, стадіон «Динамо». Але, знаєте, я скажу так, що я дуже добре розумію, особливо, перш за все, те, що все-таки людина повинна чим-то займатися, а особливо, перш за все, за молодь. Але от зараз подивіться, я пам'ятаю себе, коли я був ще маленький, коли просто закінчилися уроки, була маленька або велика, або маленька перерва в школі. Перше, що ми робили, ми прибігали на площадку, займали площадку, щоб поганяти футбол. Коли була зима, ми брали просто-напросто, заливали катки, брали балі, брали відра, носили, з колонками заливали. Це тим, чим ми займалися. Але сьогодні, на жаль, будемо сказати, немає тих спортивних секцій, на жаль, сьогодні немає тих клубів, немає, мабуть, там, чим могла займатися молодь. І, можливо, от ту енергію, той ентузіазм, який сьогодні десь у молодих людях отут десь закладено. Повірте, я гадаю, що пускай краще це буде просто-напросто виплескуватися на футбольному полі, пускай це буде виплескуватися на якихось спортивних майданчиках, чим це буде гораздо гірше, ніж коли ці люди будуть просто приходити, коли в них немає, на жаль, сьогодні немає роботи. Тобто, першою чергою ви хочете розвивати спортивну галузь міста? Ви знаєте, перш за все я буду казати так, що я от сьогодні, за два останніх місяці, я пройшовши, в принципі, по всьому виборчому округу. І от останні місяці я вхожу просто по місту Борисполь. Знаєте, моя виборча кампанія проста. Я розумію, що людям все набридло, їм вже набридла ця виборча кампанія. Люди вже просто-напросто, є велика недовіра до інститутів влади. Ну, перш за все, це до Верховної Ради, це до виконавчої влади, тому що люди вже зневірилися нікому на вірі. І коли ти от починаєш просто-напросто йти до людей, спілкуватись іменно їхньою мовою, і перш за все, ти йдеш просто-напросто, заходиш по двори, заходиш просто, ходиш по кімнатам, представляєшся, говориш людям, і знаєте, коли ти бачиш у людей, потім на обличчі з'являється посмішка, і вона просто-напросто
десь в глазах ти бачиш якісь такі сльози, це якісь сльози, які ти надії. Тобто людей опять заграє якась іскорка довіри. Скажіть, люди до вас звертаються з якимись питаннями чи проблемами? Якщо от, так, то з якими? Все, я зрозумів. Да. Тому що дуже цікаве запитання. От я, наверное, нам трошечки відійду ще до першого вопросу. Знаєте, моя програма, вона зроблена, будемо сказати, перш за все, із чотирьох таких, будемо там, чотири головних таких гасла. І, в принципі, це чотири пріоритети, які повинна робити та держава. Це перше за все, це виробництво. Тому що не буде виробництва, на жаль, не буде сьогодні ніяких робочих місць, а це дуже велика проблема. Не буде ніякої економіки. Тому треба робити перші пріоритети держави. І на це, якщо ти станеш депутатом Верховної Ради, то це перше, яке треба буде робити, закон, що пріоритети держави були це виробництво. Другий пріоритет – це повинна бути, мабуть, освіта. Третій пріоритет – це повинна бути, будемо сказати, медицина. Чому я кажу медицина? От я вам скажу на те питання, що ви запитуєте. Знаєте, я вже 3 роки утримую за свій рахунок 121 людину. Це люди, які стоять в управлінні соціального захисту, це люди, які просто стоять за межею, будемо говорити, виживання. І от коли почалися такі зустрічі, коли я просто кожен день з 6 ранку до 11 вечора я хожу просто з людьми спілкуюся, і коли дуже зустрічаюсь, люди просто, знаєте, як криться, так, сарафан у раді передаються до людей. І дуже пішло багато пішло, будемо сказати, листів, багато просто-напросто звернень, просто люди приходять на зустріч. І от я дивуюся в чому плані, що наша держава, яка, ну будемо сказати, має, мабуть, одну з найкращих землі, тому що у нас є чернозьом, який чернозьом ще німці во время війни вивозили в Німеччину. Але у нас сьогодні повністю зруйноване сільське господарство. Я хочу показати маленьку Білорусь, яка стоїть поряд з нами. Білорусь, яка в 5-6 разів менше України. Вона має 9% світового виробництва молока. Білорусь, яка в 6 разів менше, ніж Україна, має 6% світового виробництва масла. А ми, Україна, яка стоїть в центрі Європи, там, де у нас є великі, дуже чудові землі, де у нас просто прекрасні люди, які вміють працювати, хочуть працювати, але у нас повністю все розруйновано. А саме страшне інше. За 20 років у нас було 2-6 міністрів сільського господарства. Всі 6 міністрів сільського господарства отримали звання Героя України. Але сільського господарства у нас, на жаль, повністю розрушено. От ці 4 пріоритети, які треба вирішити. І основне, яке я ще, мабуть, свій правильно показав, це теж основна проблема. Це, мабуть, це перша проблема, перше робоче місце. Тому що сьогодні я дуже, коли прихожу, з людьми спілкуюся, багато просто дітей, жінок, просто спрашують, чим я займаюся, що мені, і просять просто допомогти їхньому сину або їхній доньці для того, щоб вона пішла працювати. Чому? Тому що дитина закінчила університет або інститут, їй 22-23 роки, але, на жаль, ніхто не бере на роботу. Скажіть, будь ласка, у разі перемоги на виборах ви обіймете посаду депутата. Які законопроекти ви можете просувати вперед, щоб якось допомогти людям вирішити їх проблеми? Ну, що у вас є якісь плани? Все, я зрозумів. Да. Наверно, перше, що я вже хочу сказати, наверно, коли люди часто запитують, чому ти йдеш до Верховної Ради? Я хочу сказати, ти людина, яка, будемо сказати, мені сьогодні 52 роки, то є людина, пройшовши шлях доволі такий, тобто зробивши самого себе, ким я зараз є, і має ще ім'я, маючи, будемо сказати, дуже чудову сім'ю, якою пишаюся, я вже одружений, ми живемо, у нас вже сьогодні 23 роки, доньки, які 23 роки. Але я, перш за все, пішов до Верховної Ради для того, ну, щоб, на жаль, сьогодні людина нікому нашій державі, так я такого вже на час у нас такі часи, що вона нікому не потрібна. І перше, що я хочу піти до Верховної Ради, я не хочу, щоб людина, яка щось вміє, щось хоче робити, щоб вона принижилася. Чому я це кажу? Я сам столкнувся з цим в першу чергу сам. Смотрите, колись я в 93-му році ми захотіли, ми взяли, побудували. Буквально за 3 місяці ми почали і побудували стадіон Борисполь. Тобто, я пам'ятаю, коли ми почали це, бо ми грали з Київським Динамо, пам'ятаю, на Кубок України. І коли ще царство небесне Віктор Колотов приїхав за день до ігри і не повірив, що на наступний день цей стадіон буде готовий до прийняття матчу. Тобто ми його зробили за 3 місяці. Тобто не треба було ні зробити ніяких фондів, які там, будемо казати, 2 роки зробили фонди і кажуть, що ми зробили 2 фонди. Тобто, якщо ти хочеш, ти це можеш робити. Але коли я побудував стадіон, створив футбольну команду, коли я в щасливому зробив та інтернат, то спортивний комплекс, яким пишається сьогодні, мабуть, саме найкращий в Україні. І коли я хотів побудувати, для футбольного клубу «Борисвен» хотів побудувати спортивну базу за свої кошти, я хотів принижуватися, я хотів платив кошти. І коли я вже зробив проєкт і хотів почати будувати, глава адміністрації, який приїхав з Закарпаття, глава ті сказав, що нельзя будувати в лісі спортивний комплекс, базу.
Я на нього запитав, чому можна будувати котеджі, а чому не можна будувати базу, де спортивний інтернат, де має за свої кошти, де мають займатися 100 дітей. От, мабуть, тоді в мене просто-напросто набридло. І я, можливо, зробив неправильно, що я бросив фінансувати футбольний клуб «Борислав», і я все зняв їх за змагань. Але от я тоді зрозумів, що треба не принижити це зробити. А інший приклад я хотів показати, те, що я показав з тою жінкою, яка людина хвора на рак, вона хоче жити, і вона принижується для того, щоб її почули, щоб їй допомогли вижити. І тому я кажу, що головне для мене піти до Верховної Ради, щоб людина мала можливість, тобто просто до кого-то звернутися. Головне, що просто людину іноді треба просто-напросто почути. Оце моє головне те, що я хочу зробити. А інше те, що я буду перший законопроект робити, навіть перший законопроект, який я зроблю, тому що це проблема, я вже дуже розумію, це проблема, яка буде сьогодні сталкуватися кожна людина. Перш за все, це проблема землі. Повірте мені, сьогодні багато людей, я кажу, перш за все, це люди, які мають бюджетні сфери, соціальні сфери. Люди вже 7 років тому назад мають право на землю. Тобто людей, вроді, як би ця земля виділена, але це люди останні 3 роки не мають можливість отримати ні кадастровий номер, ні акти на землю. І повірте мені, якщо це в цьому році не зробити, то з 1 січня ця людина ніколи не отримає землю, тому що вже прийнят закон, вже мораторій знятий, і ця земля вже буде продана, вона вже продана. Тому перше, що я зроблю, це перше, що зроблю, запит до Генеральної прокуратури, щоб знайти винних людей, чому люди не отримали землю. І люди повинні вже, будемо сказати, в грудні місяці отримати землю, тому що і далі не отримують. Це перший закон, який я буду зроблю. Скажіть, будь ласка, як ви себе позиціонуєте? Чи є у вас підтримка якихось громадських чи політичних сил? Чи ви самостійний кандидат? Чи є у вас команда? Знаєте, я хочу зрозуміти, я завжди кажу, з маленької брехні починається велика. Я, коли написав автобіографію, коли я йшов до Верховної Ради, коли реєструвався як кандидат до Верховної Ради, я написав автобіографію, що я член партії «Нова політика». Тобто, що «Нова політика» я створював, просто що я будемо казати, я готувався до цих виборів. Я створював команду своїх людей, і я знав, що так, на жаль, що 3 роки тому назад просто не мог бути самоусуванцем. Якщо ти йшов до Верховної Ради, ти мог бути тільки від якоїсь партії йти. Тобто я видвигала партію. Тому я створював для себе нову політику. Але зараз, будемо сказати, є можливість йти самоусуванцем. І я йду самоусуванцем. Чому? Тому що я гадаю так, що, знаєте, я можу тільки розраховувати на свій бренд Ковалевич і Капітонович. Ігорю Капітоновичу, я хотіла сказати, що у вас достатня кількість конкурентів, близько 30. Як ви свої шанси оцінюєте? У нас сьогодні більше 20 кандидатів, це чисто технічні кандидати. Люди, які не приймають участь ні в яких виборах, це люди, які просто були зареєстровані для того, щоб створити, будемо казати, дільничі комісії. Сьогодні виборчі кампанії участвують, будемо казати, активну участь ведуть десь 6 людей. Це от серед цих 6 людей і буде така активна боротьба. На даний час я просто бачу своїх головних конкурентів, я бачу, на жаль, вона так і є, я бачу 2 людей, які на самом деле, я гадаю, навіть 4. Це люди, які будуть конкурувати і будуть боротися за цю перемогу. Але я кажу, що в чому я бачу свої плюси. Повірте мені, перший плюс те, що я працюю не сьогодні перед виборами, я працюю 20 років. І те, що я зробив, то бачать люди, вже бачать як і в Гатинському, так і в Гурівському, так же в Бориспільському районі, в Борисполі. Я ж вам хочу сказати, що я, мабуть, єдиний кандидат із цих 30, який за 20 років, будемо сказати, свого приватного капіталу, перш за все, соціальні проекти, це 270 мільйонів гривень, ті, які я вложив от в цей округ. Так, 80% це був, мабуть, Бориспільський район, тому що тут був все-таки футбольний клуб «Борислав». Це був, мабуть, саме велике вливання. Але це соціальні проєкти, це ті проєкти, які не приносять ніякої, будемо сказати, прибутку. Це ті проєкти, які просто-напросто були вложені для того, щоб розвиток спорту, розвиток молоді, підтримку тих же, будемо казати, і пенсіонерів. Я скажу, я 6 років я підтримав фінансово будинок ветеранів в районі. Тобто я це робив свідомо, тому що, повірте мені, це дуже страшно, дуже соромно. Знаєте, коли ти бачиш жінка похилого віку, коли його жива дитина, її приводить туди похилого віку. Дуже дякую вам за цікаву розмову, Ігорю Капітоновичу. І бажаю вам успіхів у вашій діяльності, перемоги. Нагадаю нашим глядачам, що у студії телеканалу «Бориспіль» був кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Ігор Капітонович Ковалевич.
Я тільки одну хвилинку на останній сюди, коли я закінчую розмову, коли зустрічаюся з людьми, я завжди кажу, я людина, будемо казати, коли любить історію. Я завжди, знаєте, от для мене було слово честь у офіцера царської армії, яке мало велике значення. Я коли закінчую з людьми спілкування, розмову, я завжди закінчую словами. Знаєте, я хочу сказати, що я не кажу, що неможливо, я найкраще. У кожної людини, можливо, буде якийсь інший вибір, який не буде гадатися на найкраще. Але я хочу людям, і от зараз просто пользуюсь моментом, побажати просто перш за все, для того, щоб вибрали того кандидата, який мав би честь служити своєму народу. Дякую. Дякую вам.